З Москви до Полтави на своїх двох. За три місяці Олексій Ільмухін з Челябинська пішки здолав кілька тисяч кілометрів доріг Росії, Білорусі та України. Я хочу ще показати цим пробігом, що чоловік може, взагалі, в принципі, не готовясь, вот такие расстояния преодолевать, и заложено в него, в этот проект, такой замысел, показать, как от профана стать можно профессионалом полным. Хочу показать своим примером людям, как они могут полностью изменить свою жизнь. Сам проект вообще, если возникает вопрос о том, откуда деньги берутся на то, чтобы покушать, это полностью социальный. И люди, которые видят, что я делаю и для кого я делаю, они мне помогают, есть счет в банке, они туда отправляют средства, и этого достаточно для того, чтобы обеспечить себя. А мне многого не надо. Не треба навіть звичної для нас їжі. Останні два роки Олексій Ільмухін харчується виключно фруктами. У меня была бронхиальная астма атопической формы, зрение очень плохое. Со второго класса ухудшалось, самое худшее было минус 7. Вот. С этим как-то хотелось справиться, убрать совсем, потому что чувствовал себя неполноценным человеком. Стал искать и постепенно с раздельного питания по Семенова я перешел на вегетарианство, потом моносыроедение. И затем уже как-то само собой у меня поотваливались разные продукты. И я оказался, как бы так сказать, лишь в окружении фруктов. Апельсини і мандарини взимку, персики, кавуни та дині в сезон. Фрукторіанець надає перевагу соковитим плодам. Говорить, вони гарно втамовують спрагу, дають достатньо сил та енергії долати по 60-65 кілометрів щодня. Транспортом Олексій Ільмухін користується лише у містах, де зупиняється, щоб поділитися досвідом та філософією свого життя з однодумцями. Таких на території пострадянського простору чимало. На шляху забігу прихильники фрукторіанства забезпечують Олексія житлом та всім необхідним. Між зупинками ночує просто. То неба харчується з дерев та полів. З речей в Олексія лише каремат та рюкзак за плечима, в якому він зберігає подаровані друзями ніж для фруктів та уламки челябінського метеориту. Фрукторіанець жартує, що космічні камінці дають йому сили. Останніх потрібно чимало. Після Полтави бігун рушить на південь України через Красноперекопськ до Криму, а звідти через Керченську затоку до Абхазії, де фінішує в місті Сухум. За приблизними підрахунками, за фруктозабіг Олексій Ільмухін здолає понад 4 тисячі кілометрів.